Не дамо російській війні нас зламати. Володимир Зеленський звернувся до учасників одного із найпотужніших світових фестивалів Гластонбері у Великій Британії. Він закликав його учасників поширювати правду про війну в Україні, тиснути на політиків у своїх країнах заради досягнення миру в нашій державі. А також зайти на платформу United24 і пожертвувати благодійну допомогу. Ми не дамо російській війні зламати нас і хочемо зупинити війну, доки її наслідки не зруйнували життя людей ще й в інших країнах Європи, Африки, Азії, Латинської Америки. Всі вони зараз під загрозою. Ось чому я звертаюся до вас по підтримку. Гластонбері – це найбільша концентрація свободи в ці дні. Я прошу вас поділитися цим відчуттям з усіма, чия свобода під ударом. Поширюйте правду про російську війну. Допомагайте українцям, які були змушені залишити свій дім через бойові дії. Знайдіть нашу благодійну платформу United24 і тисніть на всіх політиків, яких ви знаєте, щоб вони допомогли Україні відновити мир. Час безцінний, а кожен день вартує життів. Що більше людей приєднається до захисту свободи і правди, то швидше закінчиться російська війна проти України.